Сьогодні разом із журналістами до 12-ї школи завітала депутат міськради Тетяна Сідерка. Як вона повідомила, з метою ознайомитися з організацією шкільного харчування. Директор закладу надав усі необхідні документи та пояснення. До речі, сьогодні в меню саме страви по Клопотенку. Паста болоньєзе, відварний буряк, твердий сир. А для дітей, що потребують дієтичного харчування, згідно з висновком лікаря, готують дієтичні страви. У нас харчуються безкоштовно діти молодших класів. Це в середньому приблизно 502-503 дитини, а все інше залежить від їхньої присутності. Також безкоштовно харчуються діти за пільговими категоріями. Це приблизно 43 дитини. Плюс є діти, які харчуються за батьківські кошти. Це в середньому десь 160-170, ну до 200 дітей. Запросили для надання інформації по харчуванню і профільного заступника директора. Контролюю санітарний стан, контролюю як в кінці робочого дня, як заповнення журналу. Є діти, які не всі їдять, тому що і батьки говорять, що не заставляйте дітей їсти, тому що у когось ацетон, хтось хворіє, когось погане почуття. Ну, є такі блюда, які діти полюбляють, вони з'їдають всі, а є, ну, які вони не дуже. Наприклад, буряк вони не люблять, паста болоньєз для них теж таке нове блюдо, то вони з обережністю до неї відносяться. Бухгалтер закладу також повідомила, які зарплати отримують кухарі, в якому графіку працюють. Здавалося б, інформація вичерпна. От тільки депутати-журналісти забажали відвідати їдальню та харчоблок. Директор журналістам відмовив, адже немає права порушувати закон і допускати у школу сторонніх. Адже батьки і відповідальні особи слідкують за харчуванням і втручатися в освітній процес і знімати неповнолітніх без дозволу батьків заборонено. Батьків ми також і запрошуємо, і запрошували, і запрошуємо і зараз. Вони мають право приходити, мають право також дивитися. У нас навіть є журнал, де це все реєструється, де вони залишають свої відгуки. Питання кримінального нічого цьому немає. Ну так а в чому проблема тоді? Але я вважаю, що конструктивність, я вважаю, що конструктивність це не те, що робиться на камери. Юрист закладу також підтвердив неправомірність знаходження у школі сторонніх. До того ж, депутат міської ради не має повноважень оглядати їдальню і харчоблок. Відповідно до законодавства, депутат має повноваження бути невідкладно прийнятим керівником підприємства, зокрема школи, але не відвідувати, зокрема, столові, перевіряти, оглядати і таке інше. Таких повноважень депутат місцевої ради не має. Відповідно до закону, депутат місцевої ради має повноваження на депутатське звернення, депутатські запити. Депутат може повідомити міську раду чи контролюючу службу про необхідність перевірки чи огляду, але робити це на власний розсуд не може. Зйомка ж у закладах освіти без дозволу батьків також неправомірна. Відповідно до закону про інформацію, журналісти мають право безперешкодно відвідувати приміщення суб'єктів владних повноважень. Школа не є таким суб'єктом, тому право безперешкодного відвідування журналісти не мають. Що стосується дітей неповнолітніх, то так, відеозйомка та фотозйомка допускається дітей лише за згодою їх законних представників – це батьків. Депутат міськради Тетяна Сідерка оглянула харчоблок, порушень не виявила. На харчоблоці абсолютно чисто, все вимито, видраєно, абсолютно охайно. Подивились продукти безпосередньо сирі, ми зайшли, вони в доброму стані, картопля вся одна в одну, це те, що ми ходили безпосередньо в камеру і дивились. Діти практично все з'їли, на харчоблоці чисто, продукти свіжі. Отже, у сфері харчування все і так під контролем відповідних служб і батьків. Тоді ж навіщо такі втручання у навчальний процес і стресові ситуації для учнів та педагогів? Олександра Демиденко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.